Привіт! Досліди з рідинами такі цікаві, тож давайте експериментувати. Для дослідів нам знадобиться густий цукровий сироп, рідина для миття посуду, вода, соняшникова олія, медичний спирт, склянка. Рідини, що не мають кольору, можна підфарбувати. Так гарніше. Всі рідини, які ми будемо використовувати, мають різну щільність. Їх треба залити в певному порядку. Тоді має утворитися кілька поверхів з різних рідин. Починати треба з найщільнішої і найважчої. Я почну з цукрового сиропу. Далі рідина для миття посуду. Тепер підфарбована водичка. Бачите, вже помітні шари, які не змішуються. Тепер заливаємо соняшникову олію. Вона легша за всі попередні рідини. На сам кінець найлегший підфарбований медичний спирт. Бачите, які гарні утворилися шари. Спробую їх перемішати. Ні, не виходить. Спробую помішати дужче. Не змішуються. Деякі шари дещо змішалися, але всі знову повернулися на місця. Спробуйте повторити цей дослід разом з батьками. Буде весело!